І знову новини у файному ранку. Вітаю усіх, хто зараз з нами. Понад 54% виборців проголосували на Тернопільщині, повідомив прес-секретар Центральної виборчої комісії Костянтин Хівренко. На 163-му окрузі із центром у Тернополі проголосували 80204 особи. На 164-му окрузі із центром у Збаражжі – 88072 особи. 98133 людей проголосували на окрузі 165 із центром у Зборові. На окрузі 166 із центром у Теребовлі проголосували 90872 особи. І 76634 виборці проголосували на 167-му окрузі, який знаходиться у центрі і у Чорткові. Повідомили голови цих комісій Юрій Гуман, Євген Шеремет, Михайло Пласконь, Віктор Гурин та Іван Сенишин. Станом на цю годину по 163-му окрузі опрацьовано понад 22% протоколів. Лідерує партія «Слуга народу», за неї проголосували 29% виборців. По цьому окрузі в лідерах Андрій Богданець, за нього віддали свої голоси понад 25,5% виборців. По 164-му окрузі опрацьовано понад 60% протоколів. Лідерує партія «Слуга народу», за неї проголосували понад 32% виборців. По цьому окрузі із мажоритарників лідирує представник партії «Всеукраїнське об'єднання «Свобода» Михайло Головко. 165-й округ, опрацьовано протоколів понад 46%. Лідирує партія «Слуга народу», за неї проголосували 28,1% виборців. По цьому округу лідирує самовисуванець Іван Чайківський. За нього проголосували майже 38% виборців. 166-й округ, опрацьовано понад 31% протоколів. Лідирує партія «Слуга народу», у неї понад 31% голосів, і лідирує самовисуванець Микола Люшняк. У нього понад 32% голосів виборців. 167-й округ, опрацьовано протоколів понад 56%, лідирує партія «Слуга народу», понад 31% виборців проголосували за неї. І лідирує Володимир Шматько від партії «Сила людей», у нього понад 22% голосів виборців. Стадворічний житель села Хлопівка Хоростківської громади Петро Федак за своє життя не пропустив жодних виборів. Каже, вперше голосував у 1935-му. У день виборів 21 липня цього року разом з родиною прийшов на виборчу дільницю, аби проголосувати. Із довгожителем спілкувалася Любов Гадомська. Ми знаходимося на виборчій дільниці номер 260 у селі Хлопівка Хоростківської громади. Сьогодні тут голосуватиме найстарший житель села – 102-річний Петро Федорович Федак. Перед голосуванням Петро Федак прийшов до місцевого храму. Сьогодні у його правнука Арсена перше причастя. Після служби в церкві з родиною йде на виборчу дільницю. Чоловік розповідає, за своє життя не пропустив жодних виборів. По 91. Я голосую за мир і спокій. А зараз настав час, Україна повинна стати сама на ноги і показати світу, що ми українці. Наша держава мусить бути, і вона є, і буде. З нами Бог. Найстарший син Петра Федака Михайло розповідає, перед кожними виборами батько давав їм настанови. Мій ще нас підтримує, бо кажуть, думайте, за кого голосувати. Каже, ви молоді, думайте і надійтесь на краще. Член дільничної комісії Богдан Асеньків розповідає, Петро Федак – єдиний з майже тисячі жителів Хлопівки, якому понад 100 років. За її словами, старожил відмовився від голосування на дому. 31 виборець буде голосувати на дому. До нього не йдуть голосувати, він сам приходить, голосує, чітко знає, за кого він хоче голосувати. Помолися, лягай спати, чи встай Петро рано, Федак ділиться Господу рецептом Богу довголіття. За те, що ти ніспір начував, значить, Бог допомагає. Я вірю то і буду вірити до кінця свого життя. Любов Гадомська, Андрій Прокопів, новини.
Водій автомобіля збив чоловіка вчора о 23:53 на вулиці Галицька у Тернополі. Госпіталізували травмованого у Тернопільську університетську лікарню. Про це повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Олена Лясковець. За її словами, за добу в області лікарі швидкої 367 разів виїжджали на виклики і госпіталізували 111 людей. За ніч у Тернополі було 52 виклики і до медзакладів доставили 15 осіб. За добу у Тернополі народилося 8 дітей. У пологовому будинку, що на масиві Сонячний, народилося 4 немовлят – 2 хлопчики і 2 дівчинки. Повідомила медсестра Наталя Фігурська. І у перинатальному центрі матері і дитини, що у центрі міста, народилося також 4 дітей – 3 дівчинки і хлопчик. Повідомила акушер Тетяна Киренька. За словами медиків, усі немовлята здорові. І на цьому у мене все. Наступний наш інформаційний випуск дивіться о 13:30. А також новини наші переглядайте на сторінці у Facebook UA Тернопіль, на нашому сайті і YouTube-каналі. До зустрічі!